До 7 серпня в Україні утримається суха та спекотна погода. У деяких регіонах більше 40 зі значком плюс. Тому зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попереджають у прес-службі Міністерства надзвичайних ситуацій України. Тож ліси на Прикарпатті охоронятимуть цілодобово. Лісівники та МНС у бойовій готовності і звертаються до любителів пікніків у лісі. Людей закликають бути максимально обережними і якщо не доходять прохання, нагадують про можливі штрафи. До лісу поки можна, проте обережно. Попри короткочасні дощі, там не надто, проте все ж таки пожежу небезпечно. Горючого матеріалу в прикарпатських лісах не бракує. Бачите, от в лісі є багато сухого листя, сухих гілок. Залишений недопалок та непогашене багаття. Невелика іскра, а далі вже велика біда. Ходити по лісу лісівники не забороняють, відпочивати у ньому теж. Проте задля безпеки угідь пропонують відпочивальникам свою альтернативу – багаттю посеред гущі, рекреаційні місця. Такі собі спеціально обладнані відпочинкові зони. Зручно і, головне, безкоштовно. Дві альтанки і альтанка для під мангал. Прикарпаття – не південь, і лісові масиви тут майже не горять, кажуть лісівники. Востаннє палало тут ще в середині минулого століття. Ну і трохи погоріло взимку у Карпатах, на горі Смотрич. Тоді усе загасили. Попри відносний спокій, вони все ж готові. Лісівники показують журналістам, чим гаситимуть, якщо що. Вогнегасники, відра, лопати, багри, також віники. МНСівці звертаються до людей. Вогонь у лісі – штука небезпечна. Не порушувати правил пожежної безпеки у лісах. Не використовувати відкритий вогонь поблизу лісових насаджень. Утриматись від відвідування лісових масивів під час пожежонебезпечного періоду, особливо на транспортних засобах. Не допускати спалення стерні та сухої трави на полях та присадибних ділянках. Лісівники ж додають, і оштрафувати можуть, якщо, звичайно, вдасться. Є вимоги адмінкодексу, які передбачають від 17 до 85 гривень за порушення правил пожежних в лісах. Вони накладаються лісовою охороною, екологічною інспекцією і тими посадовими особами, які повноважні. Але крім цих адмінстягнень, передбачається компенсація збитків, якщо завдані вони розкладанням вогнища чи якимись спеціальними підпалами. І ці збитки, якщо вони значні за об'ємами, передбачають і кримінальну відповідальність за порушення правил пожежної безпеки в лісі. У підвищеній боєготовності вони, аж поки не випаде сніг. Навесні та восени роботи МНСівцям та лісівникам додають селяни та їхні періодично горючі поля. Цієї весни, до прикладу, на сільгоспугіддях краю горіло більше 500 разів. Про обережність поводження у спеку нагадують і колумийські служби. Так, спільним рішенням створені мобілізаційні групи за участю районної влади, співробітників МНС, Держтехногенбезпеки та правоохоронців. У зв'язку з довготривалим спекотним періодом, який настав на території України, відбувалися ряд лісових пожеж в Автономній Республіці Крим, а також у Запорізькій області. Управління Держтехногенбезпеки і районний відділ звертається до всіх мешканців міста Коломий та Коломийського району з проханням щодо дотримання правил пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах, а також при виконанні сільськогосподарських робіт на відкритій території. Не допускається розводити багаття ближче від 15 метрів від будівель та споруд, розводити багаття тільки в безвітряну погоду, покидати місце відпочинку або місце роботи, переконавшись в тому, що вогонь погашений, і не кидати недопалки. Недопущення та вчасне реагування на пожежі в природних екосистемах є одним з пріоритетних напрямків роботи Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України. Станом на сьогоднішній день, за оперативними даними, в природних екосистемах виникло 6075 пожеж. З них 924 у лісових масивах. Загальна площа пожеж складає 6300 гектарів. З них 673 гектара у лісах.
Як правило, переважна більшість таких пожеж, десь відсотків 80, виникає на відкритих ділянках через неконтрольоване спалювання сміття, сухої трави на сільськогосподарських угіддях, попри дороги. Особливу небезпеку на даний час складають пожежі в лісах. Як правило, це є люди, які необачно ставляться до вогню. Тобто йдуть віддихати, є спеціально визначені місця. Коли закінчують відпочинок, необхідно проконтролювати, щоб було вогнище загашене. Не розкладати багаття в лісі під час сильного вітру. Будьте обережні, тому що ліс – це є легені нашої планети.